Добрий вечір, шановні друзі. Триває 28-й міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти», кожен день якого приносить нам неймовірні відкриття. І сьогоднішній день – не виключення. Бути попереду, у авангарді усіх подій, у тому числі і мистецьких. Напевно, це природнє бажання, яке притаманне передусім молодості. Сьогодні уся ця сцена буде у владі молоді. І саме тому просто тут, перед нашими очима, буде творитися майбутнє. Для вас прозвучать фортепіанні твори студентів, композиторів Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Всі композитори, твори яких звучатимуть, народилися у незалежній Україні, а більшість із них навіть у 21 столітті. Це ті митці, які вже формують сучасну українську культуру, які формуватимуть її у найближчі десятиліття. Втілювати у життя твори молодих композиторів будуть їх колеги, друзі та ровесники, блискучі музиканти-піаністи, що також є студентами Львівської та Київської музичних академій. Що ж, ми розпочинаємо, і першим у нашій програмі прозвучить твір, назва якого, за словами його авторки, символізує сумніви та переживання людини, мінливість настрою від песимізму до оптимізму та очікування світлої розв'язки. Чекатимемо на цю світлу розв'язку разом. Аліса Формазюк у чорно-білих тонах. На сцені Віталій Дворовий.
продовжують наш концерт дві програмні п'єси Ксенії Стеценко «Нуклеарт» та «Лауласма». Грає Гліб Фаренюк.
Про наступний твір знову хочеться сказати словами його авторки. Стилос для фортепіано – це музика, що написана в час війни, коли дисонанси загострені як ніколи, і так хочеться світлих гармоній. Коли відчуваєш, що емоції тебе переповнюють, коли розумієш, що писати – єдине, що залишається. Анастасія Сисенко. Стилос. Грає Віталій Дворовий.
фортепіанний цикл, що прозвучить наступним, познайомить нас із мавками, лісовими духами та іншими містичними істотами, які будуть супроводжувати нас у мандрівці світами старовинної української міфології. Мар'ян Філь. Три прелюдії. Проміння лісу, гнів та містична ніч. Грає Христина Пенюк.
продовжують наш концерт дві прелюдії Ігнатія Мойсеєва. На сцені Соломія Саламанюк.
Продовжує наш концерт фортепіанний цикл Дениса Кучера «Сон» у трьох частинах – «Компас», «Спогад» та «Політ». На сцені Гліб Фаренюк. Thank you.
Що ж, наш концерт добігає свого кульмінаційного моменту, під час якого неймовірним чином зійдуться минуле та сучасність. Якими би сміливими та сучасними не були пошуки молодих композиторів, безумовною є і їх повага до видатних майстрів, композиторів, які творили історію українського мистецтва 50 і 100 років тому. І твори яких багато в чому визначили те місце, яке українська музична культура займає сьогодні. Одним із таких творів є третя симфонія Бориса Лятошинського. Твір, який був написаний невдовзі після завершення Другої світової війни і у якому втілилося переживання війни як трагедії. Трагедії для особистості і трагедії для людства. У своїй третій симфонії Борис Лятошинський дійсно проявив себе як геніальний симфоніст. Але тогочасна спілка композиторів розкритикувала вщент його симфонію, назвавши її формалістичним мотлохом, який треба спалити. Неприйнятними для них виявилися як епіграф твору «Мир переможе війну», так і болісний трагічний фінал, який Лятошинський врешті-решт під тиском функціонерів змушений був переробити на оптимістично-переможний. І з початком війни в Україні третя симфонія Лятошинського стала актуальною, як ніколи. Можливо, саме тому у березні цього року у студента Національної музичної академії України Гліба Фаренюка виникла амбітна ідея створити фортепіанну транскрипцію третьої симфонії Бориса Лятошинського, щоб цей твір, безумовно потрібний та необхідний кожному українцю, став набагато доступнішим для виконання. Це не було способом проведення часу. Симфонія наче заговорила. «Переслухай мене». Так згадує про це сам пан Гліб. Сьогодні ж геніальна симфонія Бориса Лятошинського буде говорити із нами. Борис Лятошинський. Симфонія номер 3, опус 50 у чотирьох частинах. Перекладення для двох роялів у вісім рук Гліба Фаренюка. Світова прем'єра. На сцені Христина Бенюк, Соломія Соломанюк, Гліб Фаренюк та Віталій Дворовий.
Thank you.